Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда приєднується до привітань добровольцям, але водночас ми звертаємося до президента Порошенка із вимогою підписати і дати амністію 8 тисячам добровольців, які сьогодні сидять по тюрмах роками, багато із них по вигаданих звинуваченнях. Терористам, сепаратистам, які переходять сюди по програмі СБУ «Вернись додому», їм звільняють від відповідальності. 8 тисяч українських добровольців, які першими пішли на фронт захищати країну, сьогодні сидять по тюрмах, ні за що переважна більшість. І ми їх вітаємо. Найкраще для них вітання, для їхніх сімей, щоб вони були звільнені. Тому я звертаюся до президента видати укази і звільнити цих людей із тюрем.